Ужгородом пройшов парад миколайчиків. Стартували бородаті чудотворці на корзо піснею. Тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколай. Пісною рушили до головної ялинки міста. Тут разом із перехожими водили хороводи. Дуже класно! Миколайчики кажуть, стартували за кілька тижнів до свята. Зібрали кошти, аби придбати подарунки дітворі. Цими вихідними ми вже встигли провести цілий прянічний фестиваль і благодійний забіг. Повеселили малечу та рушили центральними вулицями міста. А дорогою частували перехожих цукерками. Йшли до дитячої лікарні, аби привітати тих, хто зустрічає свята у лікарняній палаті. Діти по вікнах будуть зараз слухати вас і будуть всі радуватися. Тому що такої кількості миколайчиків рідко бачать. Миколая любить, ой, хто-хто, Миколаю служить. Варто додати, цьогоріч парад миколайчиків в обласному центрі Закарпаття пройшов уже 25-те. З 1993 року в Ужгороді почали ходити миколайчики. Бажаємо миру, добра в хаті, повну миску борща за індексом борща. І, звичайно, бажаємо, щоб всі один одному ми дивилися чесно в очі. З Миколаєм вас!